Це будинок номер 9 на вулиці Леся Курбаса. У 99-й квартирі мешкала загибла. Від 10-ї ранку і до 16:15 на місці події працювали двоє слідчих, троє інспекторів-криміналістів. Давати коментарі на камеру вони відмовились, квартиру опечатали. Також о 16-й біля дому загиблої були її дідусь та дядько. Представлятися та давати коментарі на камеру вони відмовились. Знайшли дівчину, подруга, мами та робітник, який робив ремонт у квартирі загиблої. Вони вранці своїми ключами відкрили вхідні двері і побачили тіло. За попередньою інформацією, дівчина померла вночі, повідомив патрульний поліцейський Анатолій Кіт. Виявили в помешканні дівчину приблизно 30 років з ознаками насильницької смерті, після чого було здійснено охорону місця події, викликано слідчо-оперативну групу. Тетяна Олійник, сусідка загиблої, розповіла, що вночі нічого не чула. Нічого не чула зовсім, тобто спокійна ніч була, ніяких лишніх звуків, нічого зовсім не було. От, особисто в мене були знайомі, і як сусіда також ні. Вони не жили тут, напевно, вони, скоріш за все, знімали квартири, тому що я не пам'ятаю їх з дитинства. Марія Мартинюк, сусідка загиблої, каже, бачила її кілька разів разом з чоловіком. Я, можливо, за весь період, відколи вони тут жили, можливо, один-два рази їхала з ними в ліфті. Це, що звертали вони увагу до себе, що він був дуже в татуїровках. Вона, я на ній не бачила, але вона була дуже бліда. Дуже бліда, так, знаєте, нездорова така, такий вигляд її обличчя був. Чи вона була щось хвора, чи вона просто така вона була, не знаю. А так більше нічого я не знаю, нічого не можу сказати. Вони, я так зрозуміла, що вони тут років, ну, два, можливо, трошечки більше, як вони жили. На тілі дівчини судово-медичний експерт виявив кілька ножових поранень. Правоохоронці шукають вбивцю та з'ясовують причини вбивства тернополянки, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Діана Ярошенко, Тарас Бурак, Андрій Прокопів, новини.